Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, ти, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Прошу, сідайте, я скажу. Зараз, як ми всі знаємо, на дворі місяць травень. Місяць травень – це місяць Матері Божої. Матінка Божа – це місяць, якби кажуть, покриває всіх нас своїм огофором, своїм покровом. Дівчаток хочуть також покрити віночком. І сьогоднішній цей день такий, ми, Надієчко, сплітаємо для тебе той віночок, щоб твоя голова була покрита віночком, а потім білою хусточкою. І хочемо попросити, щоб ці перші зелені три пелюсточки були благословені Господом Богом. Благословіть їх, ці пелюстки. Нехай Бог благословить. Нехай Бог благословить і ми, і добрі люди. Благослови, Боже, і ти, Пресвятая Мати, у щасливу годиночку віночок сплітати. У щасливу годиночку віночок сплітати. Ой, то наша надіючка до церкви ходила. Ой, то наша надіючка доленьку Бога просила, щоб її доля та й була щаслива, щоб подружній парі вона з Богом жила, щоб подружній парі вона з Богом жила. Гарділись ти мною, а на ваші гардівочки має під п'ятою. Ой, не штука вбити крука, не штука городці. Треба вміти полюбити сторонського хлопці. Журились і вороженькі вороги та люди, що на моїй голівонці віночка не буде. Не журіться, вороженькі, не журіться, люди. Моя мама вінок мала, та й на мені буде. Ой, за нами, Надіочко, за нами, за нами. Тепер будеш приставати старими бабами. Ти думала, що віддасться, та й будеш газдинив. А то треба походити з животом, як здинив. Хресна, заплачеш, заплачеш, як на другий день віночок побачиш. Коханися зрання, бо зацвітуть сади на весні, не вернеться кохання. Так бережі серця свої, щоб не кохалися зрання, бо зацвітуть сади на весні, не вернеться кохання. А я кохання, мов той цвіт, що зрання розцвітає, мов той метелик на весні, що зрання прилітає, так бережі серця свої, щоб не.
квітуть сади навесні, не вернеться кохання. Так бережі серця свої, щоб не кохалися зрання, бо зацвітуть сади навесні, не вернеться кохання. Агавила, вила, як тяжко виглядати, личко твоє помарніло, красоньки не впізнати. Так дай, мила, уста свої, нехай ще раз поцілую, бо грудь моя горить вогнем, любов до тебе я чую. Так дай, мила, уста свої, так дай, найраз поцілую, бо грудь моя горить вогнем, любов до тебе я чую. Не дам, милий, не дам, милий, уста свої цілувати. Якби ти знав, якби ти знав, як тяжко виглядати. Не дам, милий, не дам, милий, уста свої цілувати. Якби ти знав, якби ти знав, як тяжко виглядати. Чи прийдеш, милий мій, чи ні, що часто так мені сниться? Підходжу ближче до вікна, а він стоїть, сміється. Агавила, агавила, як тяжко виглядати, личко твоє помарніло, красоньки не впізнати. Так дай, мила, уста свої, так дай, найраз поцілую, бо грудь моя горить вогнем, любов до тебе я чую. Милий мій, а я твоя, зустрість яка зійшла зоря, проснеться матінка моя, мати моя, буде питати, де була я. Проснеться матінка моя, мати моя, буде питати, де була я. А ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч. Весна йде, красу несе, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, красу несе, а в тій красі радіє все. Долю моя, не в тому річ, що ти гуляла цілу ніч. Чому розплетена коса твоя коса, а на очах блистить сльоза? Чому розплетена коса твоя коса, а на очах блистить сльоза? Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах блистить сльоза, блистить сльоза, бо з милим я прощалася. А на очах блистить сльоза, блистить сльоза, бо з милим я прощалася.
Ой, Боже ж мій, Боже, що ж я наробила? Ой, Боже мій, Боже, що я наробила? Козак має жінку, я його полюбила. Козак має жінку, я його полюбила. Козак має жінку, ще діточок твоє, а моє серденько крається на твоє. А моє серденько крається на твоє. Папа, а я в місті була, мед горілку пила, хто хотів, той вертів. А я дівка була, а я в місті була, мед горілку пила, хто хотів, той вертів. А я дівка була. Дякую, Спасі, що це була моя інкримінація. Сивачок. Нехай буде благословений Господа Бога, нехай наша Надієчка буде щаслива у дружній парі, нехай Бог благословляє, і матінка Божа її благословляє. І не плачте, щоб їй було весело і добре жити. А зараз прошу Пресну Матір благословити мою племінницю, так як сестра виклала тут на місці. Вітаю тебе з твоїм одруженням. Бажаю тобі щастя, любові, миру, злагоди, достатку у сім'ї, мирного неба над головою, щоб у твоєму житті тільки стелилася стежина квітами, плюсками з квітів. Ангел хоронити, хай тебе охороняє. Мати Божа, хай ласку для тебе посилає. Дякую.